Міські заходи до Дня Державного Прапору України та Дня Незалежності України у Смілі. 23 серпня о 10 годині урочисте підняття Державного Прапору України, покладання квітів до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні та загиблим учасникам АТО в сквері Героїв Небесної Сотні. О 10.15 стартує автопробіг вулицями міста за участю представників громадських організацій міста. Покладання квітів до погруддя Богдану Хмельницькому, пам'ятника Тарасу Шевченку, пам'ятного знаку Якову Водяному. Старт від Майдану Слави. О 16 годині – вітання та фотосесія від ляльок великанів у міському парку культури та відпочинку. Там же о 17 годині відбудеться дитяча розважальна ігрова костюмована програма за участі аніматорів від Happy Land з солодкими призами від торгової марки «Ласунка», призовими квитками на атракціони «Аквагрим». А вже о 18 годині тут же у міському парку розпочнеться сольний виступ бард-виконавця улюблених хітів під акустичну гітару. О 19 годині – молодіжна дискотека. 24 серпня о 16 годині – фестиваль-конкурс «Україна – це ми» за участі творчої молоді та колективів Смілянщини на центральній набережній. А о 18 годині на площі перед міським будинком культури відбудеться святковий концерт «Ти у серці моїм, Україно» – виставка сувенірної продукції від народних майстрів.